Володимир Викленко уже більше 10 років займається бурінням свердловин. Вдячні клієнти часто рекомендують його послуги своїм знайомим. Тож черговий дзвінок не викликав жодних підозр. Він сказав так: я задоволений дуже вашою роботою. От я тільки приїхав із Польщі, гроші в мене є. Тобто до кінця травня я хочу пробити собі таку саму свердловину. Це була Київська область, Вишгородський район, село Демидів. От нібито така адреса. Володимир залишив удома дружину з дітьми і вночі вирушив у дорогу за 200 кілометрів. І навіть не підозрював, що в цей час коїться у його будинку. До нападу грабіжники ретельно готувалися, були у рукавичках та масках. Напали близько 2-ї години ночі, коли мама з двома дітьми уже точно спала, а господаря напередодні цинічно виманили у відрядження аж до іншої області. Дружина Володимира Ганна досі тяжко переживає те, що сталося. Вона не може навіть згадувати те страхіття, що вчиняли з нею нападники. Почали бити її електрошокером, зв'язали скотчем, почали погрожувати, що там шантажувати дітьми, там все остальне. Значить, випитали, де гроші і інші цінності. Тобто забрали усі гроші наявні в будинку, які були. Це була немаленька сума, скажімо так. Вже після нападу, коли родина співставила всі факти, то у них пішов мороз шкірою. Місяць тому їхній та сусідські собаки загадково отруїлися. Виходить, весь цей час невідомі бандити стежили за сім'єю і готували злочин. Кілька днів поліція намагалася знайти хоч якусь зачіпку. І на слід розбійників таки вийшли. Ними виявилися місцеві мешканці, 29-річний громадянин та 30-річний громадянин. Ці особи раніше не попадали в поле зору працівників поліції та раніше не були судимі за вчинення кримінальних правопорушень. Тільки після затримання грабіжників Володимир зрозумів зв'язок. Одним із нападників виявився його знайомий. З Іваном вони раніше навіть працювали разом. З цими людьми в мене ніколи конфліктів не було, в частності з цим чоловіком, який один із них. Конфліктів ніколи не було. Тобто я на нього навіть підозри ніякої не мав. А як кажуть, маємо те, що маємо. Ми такі люди бувають. Під час обшуку в затриманих знайшли викрадені гроші. Один із нападників уже навіть встиг обміняти валюту на гривні. Схоже, вдала та вигідна справа сподобалася розбійникам. І вони зупинятися не збиралися. Адже не позбулися масок, пістолета й електрошокера. Всі ці речі правоохоронці теж вилучили. У вчиненні злочину дані особи розкаялися, свою вину у вчиненні даного кримінального правопорушення вони визнали повністю. На даний час їм повідомлено про підозру та обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Постраждала родина хоче, аби за зухвалий і жорстокий розбій чоловікам дали максимальний термін – 12 років тюрми. Адже наслідки для сім'ї просто катастрофічні. Дружина Володимира тепер щоразу починає панікувати, коли темніє і не почувається в безпеці у власному домі.